говоримо українською. Співробітники МКП «Миколаїв Водоканал» згадали шкільні часи та засіли за парти. Підтягували рівень знання державної мови. Для чого і завдяки кому – дізнайтесь прямо зараз. Ось вже 5 місяців, як сфера обслуговування, відповідно до вимог закону, мало перейти на роботу державною мовою. Рівень знання останньої в населення, на жаль, лишає бажати кращого. Та досконалості немає меж. І співробітники комунального підприємства «Миколаїв Водоканал» зголосилися опанувати нові знання. З травня місяця ми розпочали курс для наших працівників, які безпосередньо спілкуються з абонентами, які відповідають на телефони, виходять на лінію для абонентів. 1,5 місяці, 4 групи, майже 100 чоловік прослухали курс української мови розмовної. Педагоги, які викладали комунальникам спецкурс, кажуть, що це один з наймасштабніших проєктів, втілених у життя інститутом після дипломної освіти. Масова цікавість до державної мови їх дуже тішить. Для максимального ефекту в групах зробили акцент на термінологію. Звісно, врахували і стартовий рівень знань. А ще підключили психологів, аби допомогти слухачам курсу подолати психологічний бар'єр. Працівники лабораторії психології працювали зі слухачами наших тренінгових занять, учасниками, як подолати психологічний бар'єр і заговорити українською мовою. А ось друга проблема – це довготривала проблема. Це використання мови української щоденно. Ольга Аніщенко українську вивчала в школі і тільки. Сьогодні намагається використовувати її і в буденному житті, аби закріпити отримані знання. Дуже важко і, здається, неможливо. Ну, але отак по чуть-чуть, ну, як трошки, трішечки, ну, є рух уперед. Він відчувається. Що найцікавіше було? Можливо, якесь слово, яке вас вразило, що ви не знали, що воно існує взагалі? Чи, ну, якась цікавинку з курсів? Ну, трудно мені так важко сказати, але от те, що необхідно казати «добрий день», а замість «доброго дня» – оце відклалось. Анастасія Прокоф'єва, Ігор Дорошенко. Для «Об'єктиву».